Рока до 70 тисяч. Точної кількості захисниць, які зараз боронять нашу державу від загарбників, злічити не можуть. Це й ті жінки, які обіймають військові посади, і медикині, і воєнні кухарки. Досі вони носили чоловічі однострої. Українці святкували винятково День захисників, а внесок жінок-захисниць був недооціненим. Утім, тепер вони доводять, що аж ніяк не поступаються своїми фаховими навичками чоловікам. Родом з Донеччини із загостреним почуттям справедливості. Катерина ще з юнацьких років вирішила стати військовослужбовицею. З дитинства люблю спорт. Постійно в осередку хлопців знаходилася. Боролась і борюся за справедливість, захищаю слабших. І тому вибір мій очевиден. 2015-го пішла у військо захищати насамперед землі, де народилась і виросла. Донбас – мій дім, на який прийшов ворог. То я рвалась з перших днів на фронт, але потрапила лише в травні 2015 році. Ще відтоді зрозуміла, що повномасштабного вторгнення не уникнути і що це лише питання часу. Ми очікували. Це було очікувано, просто час прийшов в 2014 році. На запитання, чи важко жінкам в армії, усміхається. Взагалі жінкам треба бути і доказувати трошки більше. Не знаю, з чим це пов'язано, але жінкам, щоб досягнути успіху, треба показувати свій професіоналізм, свій бойовий дух, бажання, стремління більше, ніж чоловіка. За 8 років війни в Україні становище жінок у військовій справі суттєво змінилось, певнить засновниця жіночого ветеранського клубу Катерина Приймак. Насамперед, вони поступово зрівнюються у своїх правах з чоловіками. І цьогоріч ми відзначили не лише День захисників України, а й захисниць. А їх у лавах ЗСУ нині більше 50 тисяч. 37 тисяч є військовими, а ще 13 працюють в армії на цивільних посадах. Наша там голова організації Андріана Рехта, яка зараз служить в ССО, в неї починалося все в 2014 році, коли вона була швачкою за документами, але штурмовиком по-справжньому, да, і маючи орден за мужність, беручи там місто щастя, там Луганський аеропорт звільняючи і так далі, от вона лишалася по документам швачкою. Ну і таких дівчат було багато, це і якби побудило нас працювати в невидимому батальйоні і змінювати це. До прикладу, захисницям і досі видають чоловічу форму, бракує взуття менших розмірів та бронежилетів з урахуванням особливостей жіночої фігури. Лише тепер для жінок почали шити військовий одяг. Їм видають чоловічі труси, чоловіча посадка, а жіноча статура, вона інша, ніж в чоловіків. Там інша має бути посадка брюк, немає нагрудної витачки, і через це все це виникають незручні. Вона задовга, рукава задовгі. Ще навіть саме простоє те, що зроста чоловічі, вони зовсім інші, ніж жінок. В них починається 164-го зросту, так, а жіночі 152-го. За даними, які навів президент Зеленський, до Дня захисників і захисниць в українській армії 22% жінок. І це найбільший показник серед країн Європи. Сьогодні це найфаховіші бойові медикині, танкістки, кулеметниці та снайперки. Ми видимо, і це вже доказує, що ми на рівні з чоловіками можемо виконувати поставлені задачі. Це круто. І я хочу всіх побратимів та посестер привітати з Днем захисника та захисниць. Дякую за службу. Ксенія Павлишин, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».